На вихідних без транспорту. Рух громадського транспорту в Ужгороді заборонили у вихідні та святкові дні. Таке рішення 24 червня затвердили на позаплановому засіданні комісії ТЕБ та НС Ужгородської міської ради. Прийнято рішення про посилення карантинних заходів. В нашому місті нам рекомендовано на вихідні, це буде субота, неділя, так як понеділок буде вихідний, тому що День Конституції припадає на неділю, буде заборонено громадський транспорт в нашому місті. Тому були тимчасові незручності для містян, медиків і працівників критичної інфраструктури. Ми довеземо силами комунального транспорту, вони будуть забезпечені і будуть доставлені на робочі місця. Відповідно, будуть в кінці робочого дня доставлені до своїх домівок. Решті містян доведеться власними силами добиратися до місця призначення цими вихідними. Такі незручності ужгородці сприйняли неоднозначно. Та нічого, все нормально, раз три, значить три. Так люди не хочуть слухатися, думають, що це комусь повинні і маски, і все остальне. Це зв'язано із карантином, тому що на вихідні дні дуже багато народу на покупки зайдуть, всюди з кінця в кінець добиратися, а не кожен може пішком пробігтися, як я. Для мене це не проблема. Я все життя пішком, я рахую, що в Ужгороді з кінця в кінець скорше пройдеш, як на маршрутці проїдеш. Так що це мені, для мене це не проблема, а для пенсіонерів – да. Я, чесно говоря, розстроєна, бо старші люди куди їдуть? Десь на кладбище треба, десь може відвідати когось, а якщо от я єль хожу, то дійсно, що це не вихід із положення. Якщо вони їздять кожен день, то чому субота, неділя має бути вихідним? Хай би трохи менше їздили, але хай би їздили. До звичного графіку руху громадський транспорт Ужгорода повернеться із вівторка, 30 червня. Аби забезпечити дистанцію, залучать додаткові муніципальні автобуси. Крім того, планується довести до ладу зупинки на вулицях міста. Описали, фактично провели інвентаризацію всіх зупинок, які в нашому місті, це понад 160 зупинок. Вони просто прописані з адресами, тому що деякі були змінені назви вулиці, ми це впорядкували, і тому затвердили їх рішення виконавчий комітет. Ці дороги, ці зупинки, ці назви вулиць, де ми провели капітальні ремонти, для того, щоб вже повністю є капітально відремонтована вулиця, що там вже була нова сучасна зупинка. Це ми бачили і на Гагаріна, і зараз в інших місцях ми встановлюємо на ті ж Тимирязєва, на Собернецький, ну і таке інше.